Чекайте, ми йдемо до вас. Такі слова начальника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова лунали з радіо в тимчасово окупованому Криму. Дві російські пропагандистські радіостанції зламали хакери, щоб транслювати звернення Буданова. Окупанти, зрештою, ефір перервали, але в інтернеті залишилося відео, де записані ці слова Буданова. Україна повертає всі захоплені території. Донбас, автономна республіка Крим і весь юг України навсегда вернуться домой. Ми знайдемо кожного предателя перед Україною, куди б вони не скривалися. Всі вони будуть ліквідовані. Всім патріотам время действовать пришло. Ждіть, ми йдемо. Слава Україні!